Отут спимо, тут нам на голову сипеться. Оце от, от, оце, це ж може мені в будь-який момент упасти на голову. Тут я сплю, тут чоловік спить. Ось балка в мене лопнута. Оце так ми живемо. Ворожий снаряд влучив поряд із будинком Інни Булат торік 5 грудня. В цей момент жінка разом із 16-річним сином була вдома. Два часа дня була вдома, я стояла біля печки, дитина спала. Нас оце завалило. Якби упав потолок, нас би живих не було. Зима на вулиці, у мене дитина тут стоїть, футболки, босий, тому що все завалило. Наступного дня після обстрілу пані Інна разом із сином евакуювалась до Польщі. Там мешкає її старша донька. А мені ж не було де зимувати. Це ж декабрь місяць, це ж холодно. Я повезла дитину, потім мені дитині там психолога дочка возила. Потім мені треба було оформити документи, він неповнолітній, його не можна було так оставляти там. Дитина, моя дочка, оформила на нього опікунство, потім я його оставила і поїхала сюди. У рідне село пані Інна повернулась 15 квітня, аби відбудувати домівку. Після обстрілу РФ в її оселі зруйновано дах, стелю, стіни та вибито шибки. Жінка розповідає, сільська рада виділила власникам пошкоджених будинків 13 800 гривень. Втім, каже, цих грошей для відновлення недостатньо. Ось я купила пісок, купила сітку, гвозді, все, на що мені хватило. Мені що дитина висилає, оте я і ділаю, все за свій счет. От мені ще цемента нема, у мене ще леса нема, у мене ще нічого нема. Ну це давали, як тільки случилося, оцю плівку дали усмішка. Волонтери дали, так. Да. Оце оцю плівку дали, дали оте вікна забити і двері забити, да, ДСП дали. Ну і потім дали воно, скільки нам дали, 10, по-моєму, USB дали, пену дали, гвозді, все. А, ось мінвату дали ось недавно. Будівельник Віктор Ковтун каже, вирішив допомогти пані Інні у відновленні будинку, ліквідував наслідки обстрілу і в її сусідів. Тут треба все обдирати, потолок знімати, робити його все по-новому, тому що балки лопнуті. Все сипеться, його треба тільки знімати. Стіни повивалювані, їх треба перебирати. А острой матеріал, звісно, він дорогий. За два місяці, я думаю, зробимо. Якщо буде строй матеріал, буде все, що поїхав, купив, привіз там чи привезли там. Чи... А якщо так, що то нема грошей, то нема, то можемо і до зими роботи. Інна Булат каже, у квітні односельцям виділили додаткову грошову допомогу для відновлення будинків у розмірі 5 000 гривень. Втім, її оминули. Це сільський совет дає, він допомагає, ну, дає всім допомогу, раз в рік може тільки її дати, більше ні. Ну і виходить, що всім, хто це вдома, те саме, скільки я поїздила, сука, то не такий бланк, то не такий акт, то те не таке, то те не таке. За словами голови Матвіївської громади Олексія Гладишева, додаткову виплату Інні Булат сільська рада вже виділила. І найближчим часом гроші надійдуть на її банківський рахунок. Виділила сільська рада гроші по програмі. Також староста з ними тісно співпрацює з усіма, хто постраждав, і з усіма організаціями, які у нас є в Запоріжжі, консультує, з ким можна зв'язатися для отримання будь-якої допомоги для відбудови. Також була надана консультація щодо подання документів на відновлення або компенсацію зруйнованого майна, але там проблеми поки що з документами. Надана консультація, як зробити документи, куди звертатися. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.